Нак Нафтогаз України опублікувала цінові пропозиції на природний газ для промислових споживачів у порівнянні з цінами на жовтень цього року у листопаді вартість збільшили на 7,5%. Також у Нафтогазі зазначили, що запропоновані ціни на природний газ із ресурсу компанії залежні від обсягів закупівлі, умов оплати та стану попередніх розрахунків з Нафтогазом. У компанії нагадали, що з 1 жовтня 2015 року. Введено в дію закон України про ринок природного газу, яким передбачено здійснення постачання блакитного палива за цінами, що вільно встановлюються між постачальником та споживачем, за винятком окремих випадків. Так, з метою забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку газу на суб'єктів ринку у виключних випадках та на визначений строк, можуть покладатися спеціальні обов'язки в обсязі та на умовах, визначених Кабінетом міністрів України, йдеться у повідомленні на офіційному сайті НАК Нафтогаз України.